це вулиця Тролейбусна. Об 11:30 на зупинку приїхав тролейбус, який курсує за 11-м маршрутом. Тернополянка Ольга Міськів їде разом з донькою, яка навчається у 2-му класі. Ми виготовили в 1-му класі, поповняли дитині карточку і їхали. Ми ще не відчули зміни, бо ми нині перший раз їдемо. Тернополянка Тетяна Гетьман – студентка Тернопільського медичного університету. Сьогодні їде безкоштовно вперше. Я навчаюсь на 5-му курсі, картку Тернополянна виготовила десь півтора роки тому. Насправді було досить здивовано, що для студентів також є така можливість проїзд безкоштовний. Тобто досить задоволена, так. Чи часто користуєшся тролейбусом? До речі, досить часто, бо я живу буквально біля тролейбусного депо і мені зазвичай 90% їжджу на тролейбусах. Студентка першого курсу Олександра Румчук каже, ще не встигла виготовити картки тернополянина. Сьогодні вона платить за проїзд повну вартість – 6 гривень. На запитання, чи виготовлятиме студентську картку для проїзду, відповідає так. Буду, планую. Кондукторка тролейбуса Тетяна Горбин розповідає, скільки студентів та учнів скористалися безкоштовним проїздом до 12-ї години. 70 чоловік приїхало по карточках. Ще багато учнів не мають. Директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх каже, тим, хто виготовив студентські та учнівські картки, до внесення змін у міській раді замінювати їх не потрібно. За його словами, на підприємстві внесли зміни в систему. На протязі декількох днів ми ще це все відлаштовуємо. Наскільки ми розуміємо, мені доповіли, то на сьогоднішній день скарг поки що немає. У нас працює система обліку пасажира, у нас працює вже достатньо довго система і обліку пасажиру, АСОП так звана. Ми можемо дати звіт, скільки у нас пасажирів проїхало, скільки учнів скористалися цією пільгою. І відповідно на основі цих даних буде компенсація компенсована виконавчим комітетом. Кожного місяця відповідно до поданих звітів буде компенсовуватися. Відповідно, ми з управлінням транспорту уклали угоду таку. Скільки учнів та студентів у місті скористалися безкоштовним проїздом, наразі невідомо, каже Андрій Мастюх. Дані про це будуть завтра. Міський голова Тернополя Сергій Надал розповідає, чому безкоштовний проїзд для учнів та студентів запровадили лише у тролейбусах та комунальних автобусах. У зв'язку з тим, що ми почали створювати єдину комунальну транспортну компанію, ми прийняли рішення зробити безкоштовний проїзд для студентів, для школярів, але виключно в комунальному транспорті, тому що ці збитки, які б донести комунальні фінанси, ми зможемо вертати з бюджету. Для того, щоб облікувати реальні їздки, це буде мати можливість тоді, коли людина, дитина, чи школяр, чи студент буде розраховуватися карткою тернополянам, таким буде мати реальний облік, скільки пільговиків проїхало, скільки треба коштів вернути перевізнику. І вертати будемо не приватним перевізникам, а власне нашому комунальному підприємству. Попередньо, по наших розрахунках, це близько 1 700 000 на 4 місяці, то з вересня до кінця року, а далі час покаже. Подати документи на виготовлення учнівської та студентської карток тернополянина можна в приміщенні офісу оператора електронних систем міста на вулиці Чорновола, 1. Зараз тут у черзі близько 20 людей. Студентка Ганна Гудима стоїть у черзі більше 20 хвилин. Виготовляю карточку студентську. Десь гучніше, думаю, і краще. Начальник відділу товариства «Системний зв'язок» Христина Бабій розповідає, які документи потрібно подати, щоб виготовити учнівську та студентські картки. Щоб оформити учнівську картку, потрібно свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, довідка з навчання або учнівський квиток. Можливо, є такі школи, які мають смерсі-перепустку, тобто вони також підходять. Для студентів паспорт, ідентифікаційний код, студентський квиточок. Якщо студенти мають картку ID, на звороті зазвичай зазначений ідентифікаційний код. Тобто, якщо ідентифікаційний код зазначений, то достатньо просто паспорт ID і студентський квиточок. І оплата за виготовлення. 65 гривень – це вартує, якщо місяць часу виготовлення, а 125 – це пришвидшення за 2 робочих дні. Перші класи безпосередньо проходять сюди. Учні, студенти можуть подавати також онлайн, але там тільки місяць часу. За словами Христини Бабій, на сьогодні картки тернополянина має 10 тисяч учнів та студентів міста. Зараз у школах Тернополя навчається майже 29 тисяч школярів, каже начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. У 4 вищих навчальних закладах, коледжах та профтехучилищах міста понад 30 тисяч студентів, повідомили керівники цих навчальних закладів. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.